Баранинську початкову школу капітально не ремонтували, від дня її відкриття. Лише цьогоріч сільська громада, учителі, батьки і школярі дочекалися кардинального перевтілення навчального закладу. Будівля була і амбулаторією, і слугувала сервісом ремонту техніки. Однак нове дихання навчальному закладу вирішив дати колишній учень школи, а нині голова Баранинської ОТГ. В частині цього приміщення колись була і школа, колись була і вечірня школа, і амбулаторія у свій час тут була. Телевізори, пам'ятаю, ремонтували тут, тут в одній з кімнаток. Ну, а чому мене надихнуло ремонтувати цю школу? Тому що я колись сам її закінчив, я сюди ходив з першого по третій клас. І треба зробити одним словом. Про повноцінне оновлення та модернізацію закладу досі тут не дбали. Ремонти, якщо і здійснювали, то суто косметичні і то силами тутешніх. Оскільки продікав дах, то з часом зіпсувалися і стеля, і стіни, і підлога. Школу треба було негайно реанімувати. Тут буде і підлога, вже заново поміняється, отоплення, ремонт стін, стелі, кришу поміняємо. Одним словом, зробимо таке приміщення європейського зразка, щоб наші діти, в принципі, вони достойні того, щобися вчили вже у європейських класах, просторних і добре вчили заодно. Ініціатори ремонту сподіваються, що нарешті у цій школі буде учитися більше місцевих. Адже через поганий стан школи батьки віддавали дітей у школи Ужгорода або ж сусідніх сіл. Ця будівля і стара, але вона дуже дуже тепла, дуже зручна для наших дітей. Дуже багато треба зробити, щоб було діткам комфортно. І я думаю, що почнуть дітки до нас більше приходити в школу. На ремонт із бюджету Баранинської об'єднаної громади виділили 1,5 мільйона гривень. Уже 1 вересня про стару школу нагадуватиме хіба подвір'я.